Я вас вітаю. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. Для вас сьогодні в студії працюю я, Віолетта Рутюнян, і коротко про головні теми дня. Ні благодійним внескам в миколаївських лікарнях. Міське управління охорони здоров'я розірвало домовленості з фондами. На 25 юнаків поповнився навчальний центр Військово-морських сил України, які тепер опановуватимуть армійську науку. Фестиваль «Лиманські зорі» розширює горизонти. Тепер він всеукраїнський і багатожанровий. Та більш детально вже зараз. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман представив звіт уряду за другий-третій квартали поточного року. Глава уряду розказав, які зміни сталися в державі за півроку та чого очікувати найближчим часом. Володимир Гройсман підкреслив, сьогодні в Україні спостерігається економічне зростання. Можливо, в цифрах ми бачимо зростання і мінімізацію негативних впливів, але я би дуже хотів, щоб кожна українська родина відчула, що насправді ситуація змінюється, є більше роботи, є більше заробітної плати, економіка зростає. Прем'єр-міністр визначив напрямки роботи Кабміну, а саме підвищення якості державного управління та послуг, впровадження електронного урядування, реформа децентралізації та митної служби. Те, що сьогодні українська митниця демонструє збільшення плати в український бюджет, говорить про те, що ми зможемо наводити і далі там порядок, а при системних змінах, при системних реформах ситуація буде кардинально змінена. Уряд вніс на розгляд парламенту проект бюджету на 2017 рік з чітко визначеними пріоритетами, серед яких національна безпека і оборона, масштабна реконструкція доріг, продовження процесу децентралізації, сприяння розвитку середніх та малих фермерських господарств, машинобудування, а також підтримка культури та впровадження енергоефективності. Крім того, уряд звертатиме більше уваги на підтримку та розвиток бізнесу. Треба врешті-решт створити такі механізми, які не дали би жодному контролюючому органу тиснути на український бізнес. Володимир Гройсман нагадав, що скасовано оподаткування пенсій з 1 липня 2016 року, а з 1 грудня урядом передбачено підвищення заробітних плат та пенсій на 10%. Також спрощено систему надання житлових субсидій. До того ж, прем'єр пропонує запровадити розстрочку на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто, якщо людині важко сплачувати щоденно, щомісячно повний платіж, то у людини є право. Без відсотків, без ніяких штрафів, без пені, без нічого. Тобто рівними долями, частами протягом 12 місяців. Серед пріоритетів – продовження реформування правоохоронних органів, пенітенціарної служби, а також з 1 січня стартує реформа медичної галузі. Крім того, створено Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. Володимир Гройсман закликав членів Кабінету міністрів посилити роботу щодо виконання плану дій уряду. Ми маємо певне економічне зростання, але наше завдання, в принципі, два. Підшвидшити темпи цього зростання економічного і зробити все для того, щоб люди відчули результати цього зростання. Також схвалено концепцію популяризації України в світі і просування інтересів нашої держави в світовому інформаційному просторі. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері Верховною Радою у першому читанні був прийнятий проект Державного бюджету України на 2017 рік. А тепер до новин Миколаївщини. Миколаївським лікарям заборонили стягувати благодійні внески з пацієнтів. Міське управління охорони здоров'я розірвало всі домовленості з благодійними фондами та компаніями. Як і хто тепер вливатиме невистачаючі кошти в медичну галузь, знають наші кореспонденти. Така постанова була спровокована складною схемою надходження коштів до благодійних фондів та подальшого їх відслідковування, що в свою чергу сприяло розвитку корупції. Ми не бажаємо більше чути, бачити оцих якихось там бумажок, які отримують наші пацієнти в кабінетах на те, щоб вони поклали гроші на якийсь там фонд і так далі. Основним завданням цього наказу є боротьба з корупцією та те, що у нас пацієнт, людина, миколаївець – це сьогодні найголовніше.
Олександр Сінкевич запропонував перекрити невистачаючу частину грошей за рахунок міського бюджету. Про це і повідомили на колегії лікарів, а також нагадали присутнім головним лікарям та їх заступникам про відповідальність перед законом за корупційну діяльність. Важливо відрізняти реальну допомогу від хабарництва. Це не означає, що, скажімо, ми якісь противники якоїсь помощі, які будуть надаватися, скажімо, меценатами, да, якимись там людьми, які хочуть добровільно внести, щось зробити лікарні. Також під час колегії запропонували ефективніше використовувати лікарняні площі. За рахунок коштів за оренду приміщень можна нехай не повністю, але все ж таки скоротити різницю між очікуваним фінансуванням та реальним. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Механізм субсидій в Україні існує вже 21 рік. Втім, саме зараз в умовах підвищення тарифів він став найбільш необхідним. Сьогодні у Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації відбувся семінар «Нарада щодо призначення та надання житлових субсидій». Метою наради стало спростування міфів, що пов'язані з субсидіями, та заохочення людей скористатися цим видом соціальної допомоги. Це такі міфи, як неможливість продати житло через те, що оформлена субсидія, неможливість оформити субсидію через те, що є непрацездатні члени сім'ї, працездатного віку, але не працюючі члени сім'ї, через те, що людина має земельні паї. Обговорювався стан та формування субсидій на житлово-комунальні послуги, процедура та порядок їх призначення. Перше. Заявники подають лише заяву і декларацію для призначення субсидії. Всі інші додаткові документи органи соціального захисту населення запитують самостійно. Особам, які орендують житлове приміщення, субсидії призначаються без відкриття тимчасових рахунків і на підставі тільки договору оренди. За допомогою також можуть звернутися і індивідуальні забудовники. І для непрацюючих пенсіонерів, якщо у них є тільки дохід – це пенсія, до середньомісячного сукупного доходу враховується розмір пенсії за попередній місяць перед зверненням. Станом на початок жовтня у Миколаївській області субсидії отримують 165 тисяч сімей та 66 тисяч отримують пільги. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Шановні мешканці та гості міста Южноукраїнськ, координаційною групою антитерористичного центру при управлінні СБУ в Миколаївській області у період із 24 по 28 жовтня 2016 року на базі Південно-Українського енергетичного комплексу будуть проведені планові тактико-спеціальні навчання. При цьому окремі заходи навчань відпрацьовуватимуться у період з 24 по 27 жовтня. Крім Южноукраїнська, також у Первомайському, Вознесенському та Арбузинському районах. У зазначений період громадянам необхідно мати при собі документи, що засвідчують особу. Закликаємо із розумінням поставитися до можливих тимчасових незручностей. А в Центральному районному суді Миколаєва відбулися слухання по справі колишніх співробітників Кривоозерського відділення поліції. Кожному продовжено строк тримання під вартою. Нагадаємо, підозрювані, що перебували у складі групи швидкого реагування Кривоозерського та Врадіївського відділень поліції, прибули на виклик. Тривала сімейна сварка, але надмірне застосування сили та використання зброї призвело до загибелі місцевого жителя Олександра Цукермана. В ході досудового розслідування було здійснено перекваліфікацію дій Миколи Хоменка та Олександра Причепойди. Було встановлено, що смерть потерпілого настала саме від вогнепальних поранень, а не побоїв, які, ймовірно, могли нанести правоохоронці. Від суду та прокуратури, я, ну, мене немає бігти куди, тікати куди. Я вважав, просив би, щоб дали домашній арест або просто на перші виклики суду та прокуратури буде з'являтися час. Оскільки тривають додаткові слідчі експерименти, суддя подовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з можливістю внесення застави у розмірі 120 тисяч гривень для кожного з підозрюваних. Водію, що стріляв у потерпілого, подовжено термін перебування під вартою без внесення застави. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Урочистості біля пам'ятника героям-десантникам Костянтина Ольшанського. В Миколаєві перша партія осіннього строкового призиву відправилась до військової частини. Українська армія продовжує долучати бійців до своїх лав. 25 юнаків призовного віку відправилися після урочистого мітингу до частини Військово-морських сил України. На заході були присутні батьки призовників, військові. Також цікавої служби побажав майбутнім солдатам і губернатор Миколаївщини Олексій Савченко. Знаєте, я хочу сказати, що для мене ви особливі. Для нас усіх ви особливі. Я дуже вдячний за цей крок вам. Призваны к нам в часть, сегодня мы их встречаем, переодягаем, размещаем и начинаем подготовку. Подготовка будет тривати на протязі 3 тижнів, которая завершится 19 листопада складання військової присяги на верность українському народу. Після річної строкової служби хтось з нині ще призовників продовжить займатися звичними для себе цивільними справами, а хтось, опанувавши нову для себе армійську професію, підпише контракт з військовими силами України. До речі, аби це зробити, чекати рік не обов'язково. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Формування та ведення домашнього господарства як бізнесу. Тренінг-семінар на таку тему влаштували для миколаївських фермерів. Говорили про те, що турбує всіх представників малого та середнього аграрного бізнесу. Далі у сюжеті Федіра Бондаря. Від організації власної справи до налагодження дилерської мережі та запровадження найновітніших технологій. Також необхідно вміти реагувати на щоденні виклики. І хоча більшість учасників вже досвідчені та успішні фермери, захід став корисним для всіх. Основними організаторами стали гості з Одеси. Ми є партнером українського проєкту «Бізнес-розвиття плодовищеводства» в Україні. Тобто він працює в 4 областях, це одна з них – Одеська область і так само Миколаївська область. Ми наладили тісне співпрацю з нашою партнерською організацією, яка працює в Миколаєві, благодарительний фонд «Ласка». У нас було 2 місяці назад там тренінг проводили ізраїльські спеціалісти по розвитку бізнесу. От ми хочемо внедрити їхні підходи, з учетом адаптації української дійсності. Тема тренінгу називається «Ведення домашнього хазяйства як бізнесу». Тобто, коли я дійсно маю неку територію, неку площадь, неке производство і желаю з допомогою цього заробляти гроші, як це розвиватися. Чим іменно я должен зайнятися? На які ринки виходити? Що я должен спланувати? Які должен честь риски? Попри безліч проблем та традиційну половинчастість українських реформ, вітчизняні аграрії, переконані організатори тренінгу, мають надзвичайний потенціал. Такий перехідний період, який в Україні длиться вже 25 років, він в країнах Восточної Європи длився 5 років. Но там было еще то самое поколение, которое помнило, как оно когда-то работало. Там, соответственно, быстро прошли реформы. А сейчас я лично, у меня первое образование экономическое, потом учился в Германии. Я вижу, что на уровне как раз мелких, небольших таких вот частных хозяйств, не обязательно только в сельской местности, но мне аграрный сектор так вдвойне интересен. Я вижу, что действительно, если людей четко сориентировать, у них есть очень огромные возможности, в том числе работать на экспорт. Серед учасників тренінгу з миколаївського боку були представники хоч і невеликих, але по-своєму унікальних аграрних підприємств. Наприклад, науково-виробничого ТОВ «Сінта», котре займається, зокрема, оздоровленням виснажених та слабких ґрунтів. Явище доволі поширене. Монокультури вирощує, селітра м'ячна, що при Совєтському Союзі вносили дуже багато, плюс ерозія водна, вітряна ерозія. От, і почва просто мертва. Ти вирощуєш і отримуєш урожай дуже мінімальний. От. І для цього були придумані для відновлення почви, для відновлення природного плодородя почви, ці рекультивати. Докладніше про порушені сьогодні питання розповімо в найближчому випуску програми «Південні лани». У вівторок, 25 жовтня, початок о 20:00. Федір Бондар, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На
Навчи друга розмовляти українською. В Миколаєві презентували проект «Безкоштовні курси української мови». Будь-хто з жителів міста чи області має можливість за допомогою кваліфікованих спеціалістів вивчити або покращити свої знання рідної мови. Проект стартував ще в 2012 році в Києві. До Миколаєва ініціатива громадського об'єднання «Український світ» прийшла в 2013-му. Та за певних причин не була гідно оцінена городянами. На хвилі подій останніх 2 років проект знову повернувся до нашого міста. Майданчиком його реалізації стала Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. Херсон вже 3 роки робить курси. Це наш сусід, якби найближчий. Одеса робить курси. 19 міст України робить курси. Навіть у Львові і Тернополі є курси для вимушено переміщених осіб. До речі, в нас є теж вимушено переміщені особи, які будуть ходити. І тому хотілося щось створити таке для наших громадян. Бажаючі заповнювали спеціальні анкети, де вказували свій рівень знання української мови. Миколаїв став рекордсменом з міст учасників проєкту. Близько 80 городян різного віку висловили бажання вдосконалити свої знання або взагалі вивчити державну мову. Дуже багато людей навіть є літнього віку. До нас, наприклад, подзвонив вимушений переселенець і сказав, чи можна мені прийти, бо я зовсім не знаю українську мову. Або дзвонила там бабуся 75 років і казала, а чи мені не запізно ще вчитися? І ми говоримо, та ми будемо вас з радістю раді вітати саме на наших курсах. Наталя Наумкіна – дипломований спеціаліст, працює вчителем української мови в Калинівській загальноосвітній школі. Про ініціативу дізналася ще влітку і запропонувала свою кандидатуру в якості викладача. Проєкт створений на волонтерських засадах, та пані Наталю це не зупинило. На її думку, в Миколаєві занадто мало україномовного середовища, а їй дуже б хотілося якомога частіше чути нашу мелодійну мову. Якщо ви заговорите українською мовою в маршрутці, то на вас подивляться здивовано, а інколи навіть агресивно. Але ми ж жителі однієї країни, ми жителі України і повинні знати і вільно розмовляти українською, не хвилюватися через те, як на вас подивляться, не соромитися, тому що деякі люди не говорять тому, що вони саме соромляться, тому що вважають, що в них там якась неправильна вимова, чи вони зроблять помилку, тому взагалі не спілкуються. Тому ми хочемо трішечки виправити цю ситуацію. На презентацію програми завітав і голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Керманич області поділився таємницею. Коли готувався до іспитів на цю посаду, активно займався вдосконаленням своїх знань української мови. Коли державні діячі такого рівня, як ми, долучаємось, вивчаємо і пропонуємо вивчати українську мову, я вважаю, що суспільству треба, щоб вони нас підтримали в цьому. І мова, і гімн, і герб. І те, що ми вільні, це в наше українське, тому треба вивчати, шанувати це і нести до людей. Перші уроки курсів, які триватимуть 3 місяці, розпочнуться вже наступного тижня. Заняття проводитимуться щосереди та щочетверга о 19:30 в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що робити людині, яка вийшла на пенсію? Правильно, іти вчитись. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського знову відкрив свої двері незвичайним студентам. В приміщенні науково-педагогічної бібліотеки в освітньому центрі університету 3-го віку відбулося урочисте відкриття чергового навчального року. Сьогодні відкривається 6-й сезон університету 3-го віку в місті Миколаєві. В 2011 році ми вперше зібрали людей. Ми не знали, буде востребовано це чи не буде потрібно це людям. І ви бачите, 6 років ми кожного року набираємо по 100, по 120 людей. Мета створення такого університету є адаптація старшого покоління до сучасного суспільного життя, розширення їх світогляду, самореалізація, а також намагання зробити життя людей поважного віку цікавішим та більш насиченим. Вони хочуть, так сказати, успокаиваться на достигнутом. Они хотят себя продолжать реализовывать. И вот как раз форма университета 3-го возраста и дает возможность для того, чтобы продолжать эту деятельность реализовывать. Они хотят приходить, они хотят заниматься.
В основі навчання лежить ідея інтеграції неформальної та формальної освіти. Навчальна ж програма побудована з урахуванням бажань та інтересів слухачів і включає у себе різноманітні напрями. Психологічно-педагогічний, комп'ютерно-інформаційний, є навіть хореографія та рукоділля. Предлагається список лекцій, і ми вибираємо, кому що подобається, кому що підходить. Дуже багато студентів, які вивчають іноземні язики, німецький, англійський. Мені подобається хор, вокал у нас є. Есть хореография, фитнес нам нравится, потом еще валеология преподавание, история очень интересна, краеведение. А наприкінці, як це буває у справжніх студентів, слухачам університету третього віку вручили студентські квитки. Євгенія Голуба, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ще одна гарна новина від Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Цього року тут вперше студенти здобуватимуть знання виключно за спеціальністю «Українська філологія». Посвячення у спеціальність відбулося в урочистій атмосфері. Більше знають наші кореспонденти. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського свято посвячується до спеціальності студенти першого курсу філологічного факультету. Викладацький склад та старшокурсники вітають нових членів родини. Принаймні останні три роки ми проводимо таке своєрідне хрещення студентів. Як на мене, ця форма дозвілля достатньо дозволяє оптимально пройти процес адаптації студентів-першокурсників до нових умов навчання, до нових умов життя. Викладачі та випускники факультету філології привітали першокурсників, побажали їм успіху, наполегливості та сміливості, а також розвивати свої таланти. Так, наприклад, як це робили старші студенти, які навіть комедійну виставу показали. Фокусники з п'ятирічним стажем. Шпорапис! Студентка другого курсу, майбутній вчитель української мови та літератури Оксана Єфімовська теж бере участь у святі. Вона добре пам'ятає, як це бути першокурсником, тож прийшла підтримати майбутніх колег. Поділитися, можливо, якимись таємницями, познайомити їх із студентськими звичаями, традиціями, тому що в тому році ми були такими самими, як і вони зараз, а хто, як не ми, навчить їх, як правильно жити студентським життям. Посвята стала справжнім святами для куратора груп. Любов Миколаївна радо приймає нових студентів до своєї родини. Наші студенти найкращі. Ми цінуємо їх, ми любимо їх і завжди раді бачити їх на нашому факультеті. Незважаючи на складну вступну кампанію вишу, лави студентів-філологів поповнились майже на 40 осіб. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві відкрився перший всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Лиманські зорі». Організаторами заходу виступили місцеві та столичні представники галузі культури. Взяти участь у фестивалі висловили бажання багато представників не тільки Миколаєва, а й інших міст України. Вікова категорія конкурсантів від 2,5 років до 26. Також взяти участь змогли і діти з обмеженими можливостями. Фестиваль, якщо порядковий номер, то він другий, але всеукраїнський статус отримав тільки в цей раз, тобто перший всеукраїнський. Я відкриваю мероприятие пісні. Я виступаю перший раз. Волнуюсь, думаю, що у мене все вийде. Поки за лаштунками учасники готуються до виступів, розпівуються та відпрацьовують останні па, в глядацькій залі батьки разом із керівниками колективів, які теж хвилюються, активно підбадьорюють їх оплесками. Ми сьогодні воїнственно настроєні, у нас не так багато конкурсів в місті, тому ми сьогодні... Как бойцы. Пришла поболеть за его сына. Атмосфера праздничная, веселая. Участвует много коллективов, много здесь детей, смотрю, руководителей. Цей проект допоміг виявити талановитих, творчих дітей в різних жанрах мистецтва та всебічно підтримати їх. Відбудуться також освітні і показові майстер-класи із запрошенням професійних діячів культури та мистецтва області. Євгенія Голуба, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А на сьогодні це всі новини.
З вами була Віолетта Гроцюнян. Ми побачимось з вами вже завтра о 19-й годині, тож до зустрічі.